На Добинщині хлопчик віддав свої подаровані гроші для ЗСУ. Нещодавно дитині виповнилось 10 років. Кошти, які йому подарували рідні на день народження, а це трохи більше 8 тисяч гривень, він віддав волонтерам для військових. Про дитячу небайдужість і мотивацію дивіться далі у сюжеті. Їм більше треба. У мене все є. Так по-дорослому розмірковує 10-річний Григорій Циганюк. Мешкає у селі Пустоіванне на Дубенщині. Нещодавно відсвяткував своє 10-річчя. Рідні та друзі, які завітали на день народження, подарували імениннику гроші. Хлопчик довго не думав, що робити з подарованим. Я віддав всі гроші, які я назбирав, це 8400, щоб Україна перемогла. Таке рішення сина неочікуваним було і для батька. Пан Володимир і сам волонтерить. Коли почалася війна, повернувся із заробітків з-за кордону. Каже, зброю в руках ніколи не тримав, допомагає армії як може. Організовував там за кордоном збір, долучився до волонтерів в Німеччині. Потрібно військовим допомагати, щоб вони могли там стояти, а ми створювали надійний тил. Дитина це все бачила і теж хотіла наслідувати це і зробити свій якийсь внесок у цьому. Ну, завжди я старалася виховувати, щоб він самостійний був. Це його було перше доросле рішення. Хлопчик навчається у 5 класі місцевого ліцею. Про свій подарунок для Збройних сил України не розповідав навіть друзям. Про благодійний вчинок свого учня керівництво закладу дізналось із соцмереж. Це, скоріше всього, півтори місячного окладу вчителя. Через те, що зарплата вчителя, сам посадовий оклад не є високий, це набагато більший. Я вірю, що заради таких дітей і мерзнуть сьогодні наші хлопці в окопах, тому що нам є за що воювати. Всі подаровані гроші Григорій віддав місцевим волонтерам. Оксана Ящук каже, намагалася повернути частину коштів маленькому благодійнику, але той був непохитний. Декілька разів: Гриша, може, не треба. Це ж твої кошти, ти ж їх можеш потратити на якісь розваги, чисто для себе. Тобі ж подарували для чогось їх. Ні, я хочу допомагати хлопцям, я хочу бути корисним. Це наша спільна війна. Волонтери, зворушені вчинком Григорія, кажуть, діти, які живуть в умовах війни, нині мають зовсім інші цінності. Обов'язково кошти від хлопчика передадуть військовим. Вже знають, на що їх витратять. Нашим хлопцям вкрай потрібні теплі речі, буржуйки, відповідно, витрачаємо по запитах, які до нас поступають. Сам факт, що діти маленькими зусиллями приносять великий вклад у нашу спільну перемогу. У сім'ї Циганюків виховуються 2 сина. Тато каже, має можливість вивезти сім'ю за кордон, але робити цього не хоче. Спільними зусиллями будуть наближати Україну до перемоги. Кругом можна їхати, якби є двері відкриті. Але нікуди не хочеться жити. Хочеться вдома. Нехай як буде важко, але ми мусимо залишатися і вистояти свою перемогу. Григорій сподівається, його гроші зігріють військових, за них придбають теплий одяг. Або ж вони стануть частиною суми для придбання необхідної техніки. Хлопчик не на мить не засумнівався у своєму вчинку, бо має велику мрію. Щоб Україна перемогла і був мир. Анна Яцюк, новини Рівного.